Під час окупації Тростянця рашисти залишили по собі зруйновані будівлі. Серед них архітектурна пам'ятка, будинок управителя маєтками Леопольда Кеніга, де розміщена Краснотростянецька лісова науково-дослідна станція. Коли будівлю підпалили, у підвалі були люди. Коли вони почули, що начебто хтось ходить по першому поверху, то вони вийшли подивитися, чи ж не мінують цю будівлю. Але коли вони вийшли, то вони побачили, що будівля горить, і ото стеля падає вже на підлогу першого поверху. Приїхав ще танк, який розстріляв через алейку будинок лісової дослідної станції. Завали зруйнованого будинку розбирали волонтери добровольчого будівельного батальйону. Роман долучається до допомоги тростянчанам вже не вперше. Розбирали вже до вокзал, і в центрі міста, там і м'ясний магазин. Прокуратуру розбирали, торгівельні ряди розбирали. Зараз відчищуємо територію, приберемо штукатурку всередині, кирпичик розбираємо, виберемо метал. Саме допомога один одному наближає нас до перемоги, впевнений чоловік. Людям дає згуртованість, силу, вони бачать, що щось робиться, вони не одні, якщо там приватний будинок розбитий, бабуся якась, вона не в змозі сама розібрати і вивезти те сміття. От, бачу, що підтримка йде від громади і від місцевості. Розбирати завали допомагають як чоловіки, так і жінки. Свій вклад робить і Оксана. Говорить, кожен воює на своєму фронті. Как бы воевать я не умею, стрелять не умею. Но потом, как только увидела объявление, что нужно помогать своей стране в разборе завалов, то у мене одразу ж виникло велике бажання прийняти в цьому участі. Волонтерська організація «Добробат» допомагає розбирати завали не тільки на Сумщині. Вона працює і в Харківській області, і в Київській, і в Чернігівській області, і скрізь є купа роботи. Наша місія якраз забезпечити матеріалами, щоб разом всі українці об'єдналися, як вони об'єдналися після 24 числа, і відновили те, що натворили ці росіяни. Волонтерів, які допомагають відбудовувати зруйновані будівлі області, нагородили відзнаками та подарували брендований одяг «Добробату». Разом із волонтерами на місці руйнувань працює і ДСНС. Завали розбирають більше 40 рятувальників. Наші рятувальники проводять більш важчі роботи, а саме по демонтажу, як ви бачите, тут дуже багато металевих конструкцій. Їх обережно демонтують, сортують, після цього сюди підходять волонтери, беруть в руки лопати. Заметають, прибирають відра і також це все виносять. Будинок управителя маєтками Леопольда Кеніга – важлива архітектурна пам'ятка міста. І відновити її можливо, говорить голова Тростянецької громади. Для нас важливо зберегти автентичність цієї будівлі, а саме автентичні стіни, всі по контуру збереглися. Це найголовніше. Звісно, втрачені деякі там елементи, лісниці, каміни деякі. Шкода бібліотеки, яка була тут, теж згоріла вона повністю. На жаль, їх вже не вернеш. Але хоча б от саму образ цієї будівлі. Новини СТС.